трамваи на площади Ивана Франка. Кораблів понабирали. Ну що, АА 98-52. Обігнав трамвай, який на зупинці, висадку робив на пішоходному. Ще один. Ще одна. А бачите, він так спішив, а зараз не спішає. Їде, тому що він заїхав. Автобус габаритний 45-й. Тримайте трамвайний рейс. Друге порушення в районі Бенкопекальського обігнав. На пішоходному і на перехрестку висадив своїх пасажирів, а зараз повзе як черепаха. Значить, він не спішив, він просто хотів їхати на середі. Трійки трамваї. Дуже переживає за пасажирів. Подивимося, що зараз буде робити він на цій зупинці. Тут вже порушення. Габаритня, бачите, воно стоїть, не їде. А так обганяв нас. Рушу. Ну що, ма? Тепер ми можемо до трамвайної зупинки. Thank you.
рибалками зробили стрілку. Нас велика обігнала 45-та маршрутка. Зараз подивимося, як вони їдуть. 45-та маршрутка. Вона не спішить. Музик черепаха. Приклад. Дублювання трамвайного маршруту номер 3 45-ю маршруткою. Він не їде, він пішком йде. Може там лисі колеса. Пішком. Автобус. Трамвай обмеження тут до 10 кілометрів, а він їде 5 кілометрів. Красива ялиночка. На третьому трамвайному маршруті з'явився рейковий автобус за габаритні 45. Колеса лисі, що він так поволі їде. Слава Богу, що тут обособлене